Якщо всі готові, можемо починати, так? Вчора, тобто 17 лютого поточного року, о 9 годині 20 хвилин до Сторожнецького відділу поліції надійшло повідомлення від дільничного інспектора про те, що в селі Робча Сторожнецького району Чернівецької області виявлено повішеним труп 10-річного хлопчика. Виїздом на місце події встановлено, що в межах адміністративної території села Робча Сторожнецького району в лісосмузі виявлено повішеним 10-річного хлопчика, яким виявився місцевий. Встановлено, що він місцевий. Було одразу розпочато досудове розслідування за ознаками статті 115 Кримінального кодексу України, це умисне вбивство. Огляду місця події встановлено, що труп повішений на побутовій шворці на дереві. Тілесних ушкоджень, крім страногуляційної борозни, виявлено не було. Одразу почали з'ясовувати слідчо-оперативна група обставини, при яких сталася дана подія. Було встановлено, що даний хлопчик виховується в багатодітній сім'ї, всього в сім'ї 5 дітей, він середущий. Навчався в 5 класі Робчанської школи. Вчора вранці він вийшов з дому їхати до школи на автобус, і повернувся додому. Матері пояснив, що на автобус він запізнився і тому до школи не пішов. Цілий день до обіду прибував вдома. Коли його сестра прийшла в літній час зі школи, передала матері, що вчителька сказала, що брат школу не пропускав. Мати його посварила, сказала, що такого більше не повторювала, щоб він школу не пропускав і ходив систематично до школи. Він, не знаю з яких причин, ми зараз це встановлюємо, вийшов з будинку, якоби мама зрозуміла, що він пішов гуляти. Додому він ввечері, це виходить позавчора, він не повернувся. Мати з батьком почали шукати його по селі, не знайшли, відвідували сусідів і так далі, не знайшли. При цьому поліції не повідомляли. Не повідомляли, а самостійно вели пошуки. Думали, що він десь переховується, можливо, додому появиться самі. Коли вранці вчора о 8 годині ранку їм повідомили сусіда, що труп їхньої дитини виявлено повішений. Що стосується даної сім'ї? Сім'я в цілому благополучна, на обліках в соціальних службах ніде ніхто не перебував, відгуки від сусідів, скажімо, позитивні, і спроб якихось суїцидальних ні в цього хлопчика, ні в інших дітей цієї сім'ї не було. Тому наразі основне питання і основні робочі версії слідства, які відпрацьовуються, це саме стаття 115, тобто умисне вбивство, як під версії, це власне самогубство, вчинення умисного вбивства, а також доведення до самогубства. Основний напрямок, який нами буде відпрацьовуватися, це насамперед, звісно, доведення до самогубства, які обставини спонукали дитину до таких дій. З цією метою вживаються всі печатних заходів щодо допиту оточення, тобто учнів, які разом з ним навчались, вчителів, вихователів, і, власне, батьків. Наразі обставини, які вказували чітко нам на причини, які спонукали дитину до таких дій, нами не встановлено. Але ще раз наголошую, що слідство триває тільки фактично одну добу. Воно вчора розпочате одразу після виявлення трупа. Труп направлено на судово-медичну експертизу. Вже результати будуть згодом, і про хід розслідування ми також згодом зможемо розказати більш детально.